В житті кожної людини трапляються випадки, коли вона починає розуміти, що живе не просто так. В моєму житті також був такий випадок, коли я потрапив в полон. Це був перший день, навіть вечір, коли мене кинули до підвалу. Там сиділи на підлозі люди, різні люди, за різними ознаками, можна сказати, що це були і проукраїнські патріоти, і випадкові люди, і навіть бойовики. Було холодно, це була зима, і практично не було на чому не тільки сісти, а навіть і лягти. А попереду повинна бути ніч. І ось одна людина, ми познайомились швидко, сказала: «Ти не витримаєш цю ніч. Дуже холодно, це підвал. І я хочу, щоб ти взяв мою куртку і накрив себе. А свою ти можеш покласти під голову. Так може пройти ніч більш-менш спокійно». Це був Анатолій Федорович, так його звали. Людина, ну, практично мого віку, на рік він старший. Але ж це було мені поштовх зрозуміти, що є надія. Що навіть в таких умовах є надія, і що ти можеш, знаходячись практично в нелюдських умовах, можеш також дарувати цю надію іншим. По-різному. Давати їжу, якщо в тебе є, а у когось немає. Давати пораду, підтримувати психологічний дух. Це було важливо, і протягом практично 2 років мого перебування в полону я використовував саме цю практику. Я називав для себе це бумеранг любові. Ти кидаєш цей бумеранг в простір, і навіть коли ти знаходишся в одиночці, в камері смертників, а поруч хтось, ти відчуваєш, що йому погано, ти можеш передати через когось, можливо, там щось від їжі, можливо, книгу, а можливо, і просто слово. І це працювало. Такий бумеранг любові, він продовжує наше життя і наповнює його сенсом. Саме тому, що ми люди, а люди мають людський вимір свого життя. Цей вимір має назву – любов.